Мене звати Лариса Міщанчук. У шлюбі я Лариса Малатер Міщанчук. Мені майже 42 роки. Я мешкаю у Франції у невеличкому містечку, який називається Тарас консюр Це у передгір'ях Пірінеїв. Я переїхала у 2016 році. Ми одружилися з моїм колишнім бойфрендом, який на сьогодні є моїм чоловіком. Він француз. Ми живемо разом з двома дітьми від мого першого шлюбу яких звуть Оксана та Ніка. Я киянка, народилася під Києвом е, е, і жила під Києвом все своє життя. Все життя у Києві я працювала у журналістиці. Я була автомобільним журналістом спочатку, потім за головного редактора. Автомобільного щотижневика автоміра я брала участь у багатьох спортивних автоспортивних змаганнях у якості журналіста. І я працювала прес-менеджером релійної команди. Насправді я належу до тої категорії людей, яка ніколи собі не ставила за мету виїхати з України, от, взяти і виїхати будь-якою будь метою. Ні, я приїхала, як я вже казала, у 2016 році і перший, перший Враження це був тотальний шок. Цілкові, цілковита така втрата професійних орієнтирів, тому що я, як я вже казала, я журналіст і редактор. А тут, з одного боку, в мене були гори, з другого боку, в мене були отари, вівці і барани. І тут немає де розвернутися журналісту. Тому я зрозуміла, що я хочу розвиватися, хочу кудись йти що далі за, за свою професію, тому я подала своє резюме в Макдональдс. Це дуже-дуже разом з журналістикою, але ви будете здивовані, насправді, на сьогодні це вже майже 5 років, як я вже сказала, я працюю, я асистент маркетингових комунікацій. Наскільки складно адаптуватись до нової спеціальності, уявіть. Ой! Так, да, Я забула згадати, що я живу ще з трьома котами, так що в мене тут багато народу, народу в хаті. Отже, про нову спеціальність. Наскільки важко це було адаптуватись? Ну, уявіть собі, що а, у вас був службовий автомобіль, у вас було все, що ви могли собі уявити в вашій кар'єрі. А потім ви а, берете швабру, а, віник, а, ганчірку і йдете прибирати ресторан. Макдональдс. Це складно чи це легко, скажіть мені? Технічно, це дуже легко, тому що треба просто робити чисті столики, чисту підлогу, чисті вікна, чисті туалети. Все, що треба робити, так? Треба робити приємний, приємний сервіс клієнтам на касі. Але морально це було дуже важко. Швидко я собі переорієнтувала в своїй голові свою таку корону, я її перемістила на іншу, інший бік, і вирішила, що я буду займатися своєю роботою так, аби е, мені було не соромно, що я роблю, і що, щоб, аби людям, які заходять до нашого ресторану. Їм було приємно, тому що у нас було багато людей з дітьми, подорожніх, які втомилися, які хочеться відпочити, вони знервовані. І коли вони йшли від нас з посмішкою, я працювала завжди в залі, я працювала завжди з клієнтами. Це стало моєю цінністю головною. І як тільки я відкрила цей секретний портал цінностей сервісних, в мене все змінилося відразу. У 2017 році я почала займатися брендингом в соціальних мережах для нашого ресторану. У 2018 році я поновила свій український диплом, який не вартий нічого у Франції. Я отримала ще одну вищу освіту тут. Я тепер маю таку саму рівень освіти, такий самий рівень освіти, як в Україні. І з, з 18-го року я так само вже посіла посаду відповідальну за стандарти сервісу в ресторанах. Приїхати з досвідом багаторічним роботи з вищою освітою з усім, що в тебе було, і зрозуміти, що в тебе нічого немає, це було дуже некомфортно, морально. Тому я подала заявку в цю бізнес-школу, яка займалася підготовкою маркетингових спеціалістів, і пройшла конкурс і отримала це підтвердження свого рівня на, на папері французького зразка. Перше, що дуже сильно відрізняє е життя в, Украї в Україні від життя у Франції, тому що я е все ж таки вважаю себе досвідченим українцем. Це рівень загального стресу це рівень загальної довіри до того, що відбувається навколо тебе. Я довго була відповідальною за своє життя в Україні, і я знаю, що доки ти живий, здоровий при роботі і в тебе все крутиться, в принципі, тобі байдуже, ти, ти можеш прекрасно влаштуватися в своїх в своїх рідних краях. Але не дай Боже ти захворів. А я хворіла, я лежала в лікарні, і моя сім'я була залежна від того, чи я на роботі чи ні. Не дай Боже, ти захворів серйозно. В мене серйозно хворіє мама, я знаю, як воно є. Не дай Боже, ти лишився без другого члена своєї родини. Я розлучена, я знаю, як воно буває. Це не солодко. Це не солодко, думаю, ніде, але в Україні це справді не солодко. Це справді дуже серйозна така. Випробувальна система, де ти беззахисний, і у Франції цього абсолютно немає. Припустимо, якщо ти хворий на онкологію, тебе лікують. Просто тебе лікують. Ти не змушений бігати по волонтерах і шукати фонди. Тебе просто лікують. Навіть працюючи на, на початкових. Позиціях в Макдональдсі можна жити краще і спокійніше, ніж працювати на посадах більш престижних в Україні. У Франції немає цього величезного розриву між зарплатами, між рівнями зарплат. Повернемося до Макдональдса і до головного редактора. Так ясно, що є, є певні зміни, але повірте, це не в три рази, не в п'ять разів. Тобто цього відчуття, що ти в постійній гонці озброєнь за якоюсь міфічною сумою, грошей, яка тобі дозволить жити нормально, і тут просто не існує. І люди більш розслаблені, і я більш розслаблена, я більш заспокоєна і легше планую життя. Я ніколи не почула від жодного зі своїх знайомих тут, у Франції. Боже, ти працюєш в Макдональдсі. Те я чула тільки від своїх українських знайомих. Я тобі кажу, як є, я не маю нічого приховувати. Шок і стрес пережили тільки мої українські знайомі. Решта, які знають мене тут, навпаки, вони кажуть: а, так класно, а ти перейшла в новий ресторан. А що ми будемо без тебе робити? Нам було так приємно, що ти там. І так далі, так і інше. В жодному, жодному випадку немає цієї дискримінації. Немає дискримінації за рівнем. Навіть якщо я підкреслю, то не був мій рівень справжній м мій рівень був завжди вищий. Але це байдуже. Люди від люди ставляться до тебе так, як ти ставишся до своєї роботи, ставишся до того, що ти робиш, і цього достатньо. І це дуже, дуже, дуже сильно відрізняється від того, що є в Україні. Найважче це була мова. В питаннях адаптації, технічних питаннях адаптації це була мова, тому що французька досить складна, і французи вони досить, попри те, що вони дуже галантні дуже такі чемні, вони досить закриті до іноземців і англійською, навіть якщо вони вміють говорити англійською, вони не будуть говорити з тобою англійською. Це така маленька принципова позиція. Ну, Так воно є, не страшно. Тому я була, хочеш не хочеш змушена вивчити мову. А, і для того, аби її вивчити і покращити, я спочатку пішла працювати, а потім подалася а, в школу і отримала диплом. А от а, з точки зору якоїсь моральної чи душевної адаптації складності, то певно, це. Відрив від своїх людей, від своїх друзів. Потім з часом я дуже вдячна своїм колегам, які мене майже насильно тягли до себе. «Іди, сідай з нами, розкажи. Я, я не могла їм нічого розказати, але вони дуже сильно докладали зусиль мене зрозуміти. Я пам'ятаю свої перші е, співбесіди. Я не могла навіть співбесіду, коли я проходила, я не могла навіть висловитися. Вони намагалися мене зрозуміти. Я щось писала, що сказала англійською. Я, я все це міксувала. І вони, вони навіть в рота мені дивилися. Це було дуже, дуже, це дуже підтримувало. І все, що я зараз можу сказати зі свого успішного успіху по-французькій, це в тому числі завдяки людям, які мене оточували, і які мені ніколи, ніколи, ніколи не, не залишали оце відчуття зверхності. І ніхто з жодному разі мені не дорікнув, що от ти не можеш говорити як ми, тому ти не, не варта того само, що ми. Іноді, коли я роблю покупки в супермаркеті, я чую, як е, маленькі дітки кажуть своїм мамам: Мама, мама, дивись, це та дама з Макдональдсу. Це дуже смішно, це зворушливо. Тому що коли я була просто співробітником команди, я проводила дитячі дні народження, і це було дуже смішно, тому що я не дуже добре говорю французькою, але з дітьми це не має жодного значення. Моє найбільше відкриття, що мої діти е, могли їздити на велосипедах усюди, і кожен водій притормажував, пригальмовував, об'їжджав і поступався дорогою. Коли я побачила це вперше, я водій з великим стажем, коли я побачила це вперше, в мене впала щелепа і довго там лежала на тротуарі. Е, я можу сказати, що відчуття безпеки загальної. Воно значно вище, це моє найбільше відкриття. З іншого боку, розчарування, ну це напевно ти відчув вже від інших колег, які проживають за кордоном. Це рівень медицини. Насправді, якщо ти непогано працював у Києві в Україні. Тебе була медична страховка, або в тебе були гроші, що майже однаково. То ти обслуговувався в нормальних клініках, в тебе все було нормально з медичним обслуговуванням. А коли ти приїжджаєш, припустимо, у Францію, ти приходиш до лікаря, і він тобі каже, так, так, слухаю так, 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 так. Ну, у вас тут, скорше за все, ГРВІ, ось вам парацетамол Кажеш, добре, а от для кашлю. Ну, як будете кашляти, то ну попийте от сиропчик дає тобі щось типу, стоптусину. там. Добре, добре, а от може мені там щось. ні-ні-ні, Пийте чай, парацетамол, якщо буде сильно кашлять, а ваш АЦЦ. Ти йдеш від того лікаря, ти заплатив за страховку за цей візит, ти йдеш в свою аптеку, ти забираєш свої три пачки парацетамолу і думаєш, йоптіть, а як я буду тим лікуватися? Це не дуже якось. А, а потім, припустимо, тобі от, зламало ногу. Ну, таке було, я вчилася їздити на мотоциклі, я впала. я На щастя, її не зламала, але в мене був дуже сильний забій. Я була в госпіталі, приїхала. Мені мені дурно, мені боляче, мені капець. І мені, а мені кажуть, сідайте, чекайте. Я чекаю годину, я чекаю другу. В мене немає ніякої такої ургентної ситуації, все нормально. Я сижу собі, не падаю. В обморок все нормально, не втрачаю свідомості. Uh, і потім вони, значить, проводять всі ці, ці маніпуляції, це все дуже довго, дуже довго. і я сижу собі, згадую наш боярський травмпункт, де ти приїздив, ти клав 50 гривень <свісно> і все робили за півгодини. І я сижу собі думаю, ну чого ж так довго, мама рідна. А потім ну, я дуже сварилася, розказувала це все своїм французьким друзям. Вони мені пояснили, насправді медицина все, що, все, що стосується медицини, це дуже дорого, це дуже дорого для держави. Тому е, медицина зосереджена на тих випадках, де вона справді потрібна. От якби вони мені сказали: ти приїхала, а тобі б ту ногу відірвало, а тоді ми б побігли швиденько тобі все робити. І чекати е, прийому е, окуліста, я ношу окуляри, мені треба, увага, тримайтесь, рівно рік. Тобто я приходжу. На прийом до свого окуліста. Кажу, ось ви знаєте, що в мене окуляри вони не, не дуже мені би їх змінити. Він мені все робить, виписує новий рецепт і каже, я вам назначаю нову дату нашої зустрічі на наступний рік. А якщо я дуже оптимістично кажу, та ні, не треба, я якось може, іншим разом зайду, я просто не зайду. Всі лікарі, спеціалісти, вони всі перевантажені, до них майже неможливо потрапити. І якщо це неургентний случай, ургентний випадок, ти будеш чекати місяцями. Це дуже важко повірити, і це до цього дуже, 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 дуже важко пристосуватися. Ну, мені дуже було важко звикнути цілуватися з усіми <сумірно> при зустрічі, як це роблять у Європах. При тому у Франції це дуже смішно. В певних регіонах як в нашому так, чмокаються двічі. Там, де проживають мої французькі свекри, це тричі. І щоразу я плутаюся. <плутаюся> як я треба. І я підкреслюю, що треба дуже бути уважним у цих моментах. Треба чмокати не щоку, а повітря коло щоки. І не лізти своїми губенями до людини. Треба бути дуже чемним, проте, треба цілуватися. Так. Я могла б абсолютно спокійно працювати в Україні за обставин серйозного робочого контракту. Я змінилася в тому питанні, що тепер я працюю тільки за гроші. І рівень зарплати, який я очікую від роботодавця, і рівень свого життя, на який я тепер розраховую. Ну, він трішечки відрізняється від того, на що я розраховувала в Україні за минулих своїх часів. І, звісно, якщо пропозиція буде, якщо вона буде варта, е варта якось моєї уваги, то чому би ні? Але мені здається, що. То не станеться так відразу. Якщо Макдональдс Україна мене запросить на посаду керівника стандартів сервісу, я готовий. Ти знаєш, я приїжджаю коли додому. Я відкриваю е, холодильник моєї мами, пенсіонерки, яка пропрацювала 45 років інженером першої категорії на підприємстві, яка які виробляло дуже серйозну оборонну техніку. Я відкриваю цей холодильник. І там стоїть півбаночки йогурту, півкавалочка масла, одна єдина куряча грудка затягнута плівкою. От коли це зміниться, тоді напевно українці захочуть повертатися і жити до старості в цій країні. Щодо дітей, це однозначно. Я хотіла, щоб вони виросли тут, у Франції, щоб вони отримали е можливість обирати інші країни, якщо вони схочуть. І щоб цей вибір не був обмежений, я підкреслю, рівнем паспорту, якому не можна, рівнем диплому, з яким я стикнулася тут у Франції. І як цей, цей, цей путь тернистий, я пройшла так, так само. Цього я однозначно не хочу. Я хочу, аби в дітей був, була така освіта. І таке громадянство, яке б їм дозволяло обирати вільно і спокійно. Коли ми переїжджали, вони дуже не хотіли покидати Україну. Дуже-дуже не хотіли. І вони казали мені, що чекай, от зараз ти нас перетягла насильно, а ми трошечки зростемо і все, і ми поїдемо. Зараз це змінилося. Зараз вони не думають про поїхати назад, не хочуть повертатися, вони хочуть продовжувати навчання у Франції. Вони хочуть вчитися далі тут, отримувати можливість. Є така система обміну студентами з іншими країнами, і мені здається, мені здається, що вони бачать своє майбутнє щонайменше тут, а може навіть і в інших на інших континентах. Якщо, якщо так сталося, що ви зараз знаходитеся перед вибором, чи їхати з України, чи лишатися в Україні, треба дуже серйозно і дуже прицільно зважити власну здатність до адаптації, власну здатність до стресу, до опору стресу, власну мотивацію. Тому що навіть дуже дуже серйозні мотиви, навіть дуже дуже серйозні підґрунтя, як, припустимо, у мене кохання, сім'я і таке інше, вони все одно можуть впасти, можуть зламатися за зовнішніх обставин, і треба, треба до себе ставитися дуже з уважною чесністю. Якщо це справді ваш вибір, то порада дуже проста. Якщо вже сказав А, то треба казати Б. І не повертати з половини дороги, і тримати курси, і вірити в те, що все владнається, що все буде добре.